Ну, рухаємося далі. Хто до нас завітав? Хтось артистичний, стильний. Привіт. Вітаю. Привіт. Привіт. Як звати? Мене звати Юринятко. Ви Юринятко Спірс? Я активіст руху «Свободу Брітні». Що там? «Фрі Брітні». «Фрі Брітні», «Свободу Брітні». Так. Чому саме Брітні в вашому житті? Тому що це моя споріднена душа. Я захоплююся з нею вже понад 20 років з 13-річного віку. Коли о, бейбі. Так, так. Слухайте, Юринятко, ви навіть схожі чимось з Брітні? Я думав, що це ви, а це Брітні. Це наклейки з Брітні. Я їх купляв 20 років назад. У 2000-му, 2001-му, 2002-му їх назбиралося в мене більше 2000. І на цьому грандіозному шоу я хочу висловити підтримку Повдіві в боротьбі за її права. Я перше буду говорити те, що я приготував, а потім мені будете щось питатись, добре? Добре. Вже багато років Повдіва під контролем власного батька, який насолоджується тим, що його донька фактично у нього в рабстві. Досі тривають суди, у Брітні дуже багато опікунів, які її контролюють, говорять за неї, що їй робити. В сучасному світі, в демократичній країні, де слово «фрідом» є синонімом слова «Америка», у всесвітньо відомої людини забирають право приймати власні рішення. Я завжди проти будь-якої несправедливості, і тому я хочу все це змінити. І сьогодні на сцені легендарного шоу «Україна має талант» я для того, щоб підтримати мою улюбленицю Брітняшеньку. Вона передивляється всі ролики, які зв'язані з нею. Саме зараз у мене є нагода записати цей ролик. Ого, у вас підхід. Брітні, I love you. Оу, є! Запрошую на сцену. Привітульки. Привітульки. Звати мене Юринятко. Ще раз. Юринятко. Юринятко, а скільки вам рочків? Ой, рочків 20 з хвостиком. З великим хвостиком? З дуже великим хвостиком. А Юринятко десь працює? А поки ні. Ну, в принципі. Сьогодні я тут, тому що я хочу привернути вашу увагу до всесвітнього руху «Свободу Брітні». «Фрі Брітні». Скажіть мені, будь ласка, чому спостеред усіх проблем, які існують на планеті Земля, ви обрали боротьбу саме за долю цієї простої американської дівчини? Слухай, яку, оце просто яку... в обличчі Брітні Спірс, але ж це все одно про аб'юзерство. Що? Так, це про аб'юзерство. До речі, Ксенія. Так. Ви сьогодні не перевершена. О, дякую. Як ви вважаєте, цей перформанс, який ви приготували спеціально для «Україна має талант», допоможе їй у суді? Любі виступи її прихильників додадуть їй сили, і вона подумає, що все-таки вона робить велику місію своїми піснями. Тоді поїхали. Did it again. I made you believe we're more than just friends. Oh baby, it might seem like a crush, but it doesn't mean that I'm serious. 'Cause you lose all my senses. That is just so typically me. Oh baby, baby. Played with your heart, got lost in the game. Oh baby, baby, you sin come in love. Is it a sin from above? I'm not that innocent. Ой, два хрестика і одна Ксенія Мішина танцює. Продовжуй, Ксю, не зупиняй себе, Юринятко! Crazy! Ну, припини це! I'm so into you. You got that something
what can I do? Oh, Daisy, but it feels all right. Поміряю температуру. Baby, thinking of you keeps me up all night. Підтримуй мене! There must be another way, 'cause I believe in taking chances. Діти, простіть! Простіть! For the girl is that you got, I need some effort. Oh, baby, baby, це ще не все? How was I supposed to know? Pretty baby, I shouldn't have let you go. No, I must confess that my loneliness is killing me now. Don't you know I still believe that you will be here and give me a sign. Hit me, baby, one more time. My loneliness is killing me and I. То вже кінець, можна ще кінець для вас? Там останній трюк дуже цікавий. Це просто неймовірно. Як вам виступ, до речі, Іриня? Досить непогано, я вам скажу. Він запалив так, що всі танцювали, ніхто не сидів. Ніхто не зміг просто сидіти. Користуючись ще нагодою, я хочу з майданчику вашого грандіозного легендарного шоу звернутися до своєї улюблениці Брітняшеньки. Давайте. My dear Britney, you're the precious pearl. You're my soulmate. Your smile makes me happy. How wonderful life is now you're in the world. Be strong, stronger than yesterday. Ukraine loves you so much. Big hugs for you. I'm always missing you, my dear Britney. Дякую, Сергій Дмитрович, дякую. Всі ці хрести – це щодо вашої творчості. Але я знімаю капелюха, як і мої колеги, перед вашою фанатичною відданістю вашому кумиру. І те, що ви зробили, і ваше звернення – це гідно поваги. Дякую, дякую, мені дуже приємно. Ви дуже гарна людина, і я сподіваюся, що Брітні почує і нарешті отримує свою свободу. І завдяки вам. Дякую, Іриня. Па-па. Брітні подивиться цей перформанс на Ютубі. Я думаю, вона буде дуже задоволена. Але найголовніша подія, ви знаєте, почули вас і американське правосуддя, і Брітні Спірс. І найголовніше, батько Брітні Спірс вирішив відмовитися від опікунства над співачкою. Адвокат співачки назвав це великою перемогою. Тобто суд буде розслідувати його протиправство над Брітні. Так, його протиправство над Брітні. Ось бачите, недаремно я сьогодні виступав. Хоча там у неї ще є пару опікунів, але я думаю, що цим я займусь у майбутньому. Ой-є-є-є.